ціную позицію українського парламенту з приводу підтримки законів по ратифікації, по отриманню додаткових коштів на інфраструктурні проекти, але щойно я там отримав інформацію, що парламент пішов на перерву, яка пов'язана з тим, що є певна турбулентність в стінах Української Верховної Ради. Тому я звертаюсь до парламентської коаліції, до всіх парламентських фракцій коаліції з тим, що ми не маємо права допустити жодної політичної нестабільності. Парламентська коаліція повинна бути єдина, злагоджена і ефективна. Це є запорукою подальшого успіху України на шляху реформ, на шляху позитивних змін. І будь-які спроби, які вже були по відношенню до уряду щодо дестабілізації уряду, провалились, і я буду захищати парламентську коаліцію і кожного члена парламентської коаліції. Коаліції європейського вибору. Якщо європейський вибір, значить європейський підхід повинен бути. Всі повинні триматися купи. Є неузгоджені питання, закрились, вирішили і вийшли з єдиною узгодженою позицією. На кінець-то треба вже збуватися цієї вічної проблеми українських демократів. До влади приходимо разом, а коли у владі, коли треба відповідати, то починаються сварки. Тому ще раз хочу підкреслити, що як голова уряду буду захищати кожного члена парламентської коаліції, кожного депутата і кожну фракцію. І прошу, щоб в парламенті була єдність, продемонстрована всіма нашими партнерами. Ми на найближчих 2 місяці маємо серйозний порядок денний по низці законів, які треба прийняти в парламенті. Вони зараз знаходяться вже в Верховній Раді України. І сподіваюся, що до наступного приїзду місії Міжнародного валютного фонду всі ці закони будуть прийняті. Не сподіваюся, а переконаний, тому що іншого варіанту немає. Ми за останніх 15 місяців все, що пообіцяли, все виконали. Обіцяємо небагато, але все, що пообіцяли, все виконуємо. І це є, власне, і запорукою того, що з нами такий високий рівень дискусії і підтримки від наших західних партнерів. Тут ми вже підходи і попередню історію стосунків України з міжнародними кредиторами суттєво змінили. Тому репутація – це саме основне. І уряд, і парламентська коаліція не просто збережуть, а підтвердять свою репутацію на нашому шляху до проведення і імплементації всіх реформ, які потрібні Україні.